Привіт, друзі! Ви думаєте, що це клікбейт? А ні! Дійсно, вчора президент Польщі Анджей Дуда у своєму виступі повідомив, що між Україною та Польщею не буде кордонів, щоб вберегти незалежність України та незалежність Польщі. Що про це думають поляки? Друзі, багато коментаторів, які коментували під відеозаписами в Ютубі виступ президента Польщі Анджея Дуди, писали все з негативом. Про те, що вони браття і вони мають серце для своїх сусідів, українців, але, на жаль, у них тільки одне місце і воно належить Польщі. Тобто вони не хочуть погоджуватися з тим, що сказав президент Польщі. Але, друзі, як ми знаємо, те, що наша влада вирішить, те і буде. Звичайно ж, свою думку, чи це буде круто, коли між Польщею та Україною не буде кордонів, напишіть в коментарях. Тому що ви самі розумієте, що багато українців приїжджає до Польщі не тільки на заробітки в теперішній час, а також евакуюються від війни. І Польща є першою країною, яка найбільше прийняла українських біженців під час військового стану в Україні, і це є класно. Також, друзі, хочу вам показати саму трансляцію, де виступає президент Польщі Анджей Дуда. Ну і сподіваюся, таким чином ви ще підучите трошки польську мову. Тому запрошую, друзі, до перегляду. Мусимо проводити відповідальну політику. Мусимо собі з тим порадити. То є визвання współczesności, в szczególności spoczywające на тих, którzy sprawują władzę. Ale to też wielka odpowiedzialność za dalsze losy naszej dzisiaj wspólnoty sąsiedzkiej. A więc dalsza odpowiedzialność za budowanie braterstwa między naszymi narodami i więzi sąsiedzkich. Wierzę w to głęboko, że damy radę. Że tak jak umieliśmy przyjąć naszych sąsiadów, tak będziemy umieli ich przechować, by gdy wojna się zakończy, mogli wrócić do swoich domów, a my pomóc im w dziele odbudowy Ukrainy. Wolnej, suwerennej, niepodległej. Która, mam nadzieję, będzie na dziesięciolecia, a daj Boże i na stulecia, państwem bratnim dla Rzeczypospolitej, pomiędzy którym a nami, Polską, jak mam nadzieję, proroczo powiedział to prezydent Wołodymyr Zełenski, nie będzie miała granicy. Że tej granicy faktycznie nie będzie. Że będziemy żyli razem na tej ziemi, odbudowując się i budując swoje wspólne szczęście i swoją wspólną siłę, która pozwoli się oprzeć każdemu niebezpieczeństwu, a którą każdy będzie się bał w przyszłości zaatakować i będzie się bał jej zagrozić.